Група Ліми закликала армію Венесуели стати на бік нового президента Хуана Гуайдо. Члени міжнародної організації учора збиралися в Оттаві. Які ще заклики та вимоги озвучили країни американського континенту у нашому наступному сюжеті? Міжнародний тиск на Ніколаса Мадуро посилюється. Більшість країн американського континенту просять політика мирно передати владу. 11 із 14 держав групи Ліми, яка має розв'язати кризу у Венесуелі, закликали армію стати на бік нового демократичного лідера Хуана Гуайдо. Ми закликаємо Національні збройні сили Венесуели визнати своїм головнокомандувачем Хуана Гуайдо, який є чинним президентом країни. Підтримуючи Хуана Гуайдо і визнаючи його тимчасовим президентом Венесуели, ми підтримуємо та визнаємо право громадян країни на демократію, таку, яку мають політичні протестувальники у Канаді. І сумно відзначати, що громадяни Венесуели її не мають. Члени групи Ліми заявили, вони проти будь-якого силового протистояння у Венесуелі і закликали світову спільноту перекрити режиму Мадуро фінансові потоки, як це зробив Вашингтон. Багато інституцій у нашій країні працювали над цим, від міністра економіки, фінансів і зовнішньополітичних структур, щоб упевнитися, що фінанси не потраплять до рук Мадуро. Як ви бачите, інші держави зробили навіть серйозніші кроки. Вони заморозили активи, будь-які активи нафтових компаній, щоб вони дісталися законному уряду Венесуели, уряду Хуана Гуайдо. Попри заклики міжнародної спільноти, сам Ніколас Мадуро позицій здавати не збирається. Він навіть написав листа до Папи Римського із проханням про підтримку. Є також прихильники його уряду, які влаштовують у Каракасі мітинги. Я написав листа Папи Римському. Я сподіваюся, він уже у Римі, у Ватикані. Я сказав йому, що я на службі у Христа. Я християнин і глибоко вірю. Я попросив Папу, щоб він доклав зусиль і допоміг нам стати на шлях діалогу. Ми сподіваємося отримати відповідь. Та попри це, у Венесуелі вже готуються розпочати підготовку до нових виборів. Депутат Хуан Пабло Гуаніпа повідомив, що парламент визначить новий склад Національної виборчої ради. Вона, своєю чергою, дозволить реєстрацію нових виборців і працюватиме над тим, щоб голосування відбулося якомога швидше. Віталія Кушмурук, новини телеканал «Інтер».